Палац культури молодіжний. Поблизу нього стоїть скелодром висотою 7 метрів. На ньому є 4 грані, які відрізняються між собою рельєфом. На одну з них підіймався Максим Федорінов. Його ціль – доторкнутися якомога швидше червоного квадрата, який розташований на найвищій точці мобільного скелодрому. Максим Федорінов змагається у віковій категорії 12 років. Приїхав з міста Олешків Херсонської області. Змагається з скелелазінням 3 роки. Говорить, у Миколаєві змагався вперше. Мені було найважче пройти 4-та траса. Вона найскладніша. До чого додається те, що в тебе вже болять руки, ти встав. Тому, на жаль, я її пішов. Це цікаво. Я розмлявся, тому що за літо я давно не займався. Мені дуже сподобалося. Тренує Максима його батько Дмитро. Від Олешківського центру дитячої та юнацької творчості у змаганнях беруть участь 16 дітей. Говорить, його підопічні вперше змагаються на відкритому повітрі. Тут більш високі траси. Ми приймали участь, раніше було більш низькі траси. Тут цікавий досвід, що це наклонна поверхня є і вище чуть-чуть. Труднощів для себе немає, тому що діти їм цікаво, це новий вид спорту, це олімпійський вид спорту, і тому дітям подобається. Впинаються по мобільному скелодрому учасники змагань, тримаючись та опираючись на зачіпки. Головна суддя Марія Колеснікова пояснює їхню особливість під час заходу. Тут є така зручна або незручна поверхня, якою обернеш, так воно і буде. І чим він незручніший, тим складніше буде траса. Міські змагання зі скелелазіння «Ніку Рок Клайбінг» відбуваються вдруге. Учасники заходу змагаються у 6 категоріях. Дорослі, студенти, діти у вікових групах 16 років, 14, 12 та 10 років. Результати учасників визначаються за сумою часу подолання 4 трас, каже головна суддя змагань Марія Колеснікова. 4 сторони, які різні за своєю конфігурацією, мають різний нахил. Є відхил від'ємний 8 градусів та 16. І учасники долають ці траси. Вони можуть різні бути, як складні, так і дуже легкі. Все залежить від того, який рельєф там накручений. Накручений він завдяки зачепам, та ще є такі пірамідки, об'ємні, різні конструкції теж зроблені, щоб було цікаво проходити ці траси. У нас є спеціальні альпіністські або скелелазні системи індивідуальної страховки. Це бесідка, вона називається, одягається на нижню частину тіла і кріпиться. Ну, це безпечно. Це сертифіковане все спорядження. Голова Миколаївської федерації спортивного туризму Дар'я Мартинова каже, на дводенних змаганнях зі скелелазіння беруть участь понад 100 людей з Миколаєва та Херсонської області. Кращих учасників у своїх категоріях відзначать медалями, грамотами. Ми пропагуємо цей вид туризму для того, щоб діти приходили в наші секції, займалися. Це перша мета. Друга мета – це просто для того, щоб діти розуміли, що активний спосіб життя – це цікаво, це корисно. Після першого дня змагань у студентів серед хлопців перемогу здобув Даніил Церков з юридичного коледжу, серед дівчат Світлана Федорова з медичного коледжу. Серед дорослих учнів перше місце посів В'ячеслав Шептицький, серед жінок – Галина Плечій. Усі переможці з міста Миколаєва. Завершається змагання 12 вересня. Олександр Гресів, Ген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв.